Акція розпочинається на театральному майдані Тернополя. Далі учасники вирушають на набережну Тернопільського ставу. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! До акції «Прапор єдності» долучилася тернополянка Ганна Овсяна. Каже, дізналася про захід у соцмережах. Ця акція для мене означає мою любов до України, до її вільності, незалежності, унітарності. І тому для мене прапор – це є символ всього того, крові тих героїв, які загинули. На набережній ставу тернополяни залишають на прапорі свої побажання. Своє ім'я на полотні написав 8-річний тернополянин Кирило Карий. На акцію він прийшов разом з мамою. Я хочу, щоб моя дитина виросла в цій країні, любила цю країну, і ця країна була такою, як ми всі захочемо. Акцію «Прапор єдності» розпочали 24 червня в Полтаві. Саме там членкині громадської організації «Справа громад» пошили 20-метровий прапор, каже представник цієї організації в Тернополі Михайло Паламарчук. Суть акції – це об'єднати всю Україну навколо синьо-жовтого полотна, навколо нашого національного прапора, показати, що ми є єдині. Прапор вже промандрував, починаючи з Полтави, Чернігів, Суми, Харків, Херсон, Одеса, Запоріжжя, Миколаїв. Повернув на Західну Україну, був в Чернівцях, був в Коломиї, був в Івано-Франківську, був в Ужгороді, вчора був у Львові. Далі прапор передадуть до Хмельницького, каже Михайло Паламарчук. А завершиться акція 24 серпня в День Незалежності України у Києві. Там стяг пронесуть на Марші Гідності. Богдана Сарабун, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.